пристрас, або точніше, здоровенькі були. Відео на українській мові, тому що для українців. Напевно, ви чули, що Путін хоче роздавати паспорти, тобто громадянство Росії, для українців. Запитання для вас. Чи будете ви отримувати російський паспорт, відповідно, і російське громадянство? Для українців запитання. Тому відео на українській мові. Звертаю вашу увагу, що поки що на сьогоднішній момент Путін підписав указ, згідно якого паспорт росіянина може отримати та людина, яка проживає або ДНР, або ЛНР. Хоча в Пекіні він заявив, що він хоче підписати указ або розробити, поки його немає, який дає можливість будь-якому громадянину України, і ще раз повторюю, будь-якому, отримати російський паспорт. Що значить отримати? Я не знаю, звичайно, як буде це зроблено теоретично, ну, практично. Але от, ну, враховуючи, як ДНР це робиться, що буде відбуватись? Ви повинні будуть приїхати на територію Росії, подати документи. Ну, не знаю, скільки там вони будуть розглядатись, і чи треба платити мито, чи не треба, теж невідомо. Ну, можливо, якесь мито буде. Після того іще раз приїжджаєте на територію Росії і отримаєте паспорт. Згідно російського законодавства, мати два громадянства або два паспорти – не проблема. Тому ви російське законодавство не порушуєте. Згідно українського, це заборонено. Але, ну, максимально, що до вас можна, це штраф накласти, якщо у вас є паспорт Росії на сьогоднішній момент. Звичайно, що, ну, скажімо так, зараз нема обміну інформації між Росією і Україною відносно того, хто отримав паспорти в Росії і, відповідно, в Україні. Навіть якщо Путін видасть цей указ, скоріше всього, всього обміну інформації також не буде. Тому навряд хтось буде знати в Україні, що ви отримали російський паспорт. Тепер запитання. Що, для чого потрібний вам російський паспорт? Ну, перш за все, те, що дуже зараз обговорюють в ДНР, ну, я розумію, пенсії, російські пенсії. Звертаю вашу увагу, що дійсно, якщо ви досягли пенсійного віку, от знаєте, я, чесно говоря, ну, читав, чув, що в Росії підняли пенсійний вік, але не розібрався. Може, якраз громадяни Росії мені підскажуть, що до чого розібрали. Мене воно просто не цікавить, от який пенсійний вік тепер буде в Росії. Так, якщо ви досягли пенсійного віку, отримали російський паспорт, але ж не працювали в Росії, ви маєте право на соціальну пенсію. Соціальна пенсія – це половина мінімальної пенсії, яку платять в Росії. Але там є таке розтлумачення Міністерства соціальної політики відповідно Росії. Що для того, щоб отримати соціальну пенсію за російським паспортом, ви повинні проживати на території Росії. Ну, фактично можна фіктивно зареєструватися там, я так розумію, і будуть робити, щоб отримувати соціальну пенсію. Наскільки це контролює Росія, чи ви дійсно там проживаєте, чи тільки зареєструвалися, я не знаю. Але от такий варіант є. Що стосується трудової пенсії, тут складніше. Ну, по-перше, паспорт, як ви самі розумієте, це паспорт. Це мало. Значить, ви повинні, ну, по-перше, відпрацювати в Росії необхідний трудовий стаж. Знов-таки, не знаю, скільки, чесно слово, може, люди підскажуть. Відповідно, ви повинні бути зареєстровані як платник податку, платити податки на території Росії, ну, ви ж працюєте, платите, і досягти пенсійного віку, тоді ви дійсно будете отримувати пенсію, трудову пенсію в Росії. А тут уже краще, навіть якщо ви не будете проживати на території Росії, от ви маєте російський паспорт, ну, навіть не в Україні живете, там уїхали в Польщу жити, то пенсію трудову вам все рівно платити Росія повинна. Тому що вважається так, ви її заробили, ви її, так сказати, сплатили податки і відповідно отримали. Ну, звичайно, і ще раз говорю, це якщо ви працюєте в Росії. Я так розумію, для деяких людей російський паспорт – це знов-таки необхідно, щоб працювати в Росії. Наскільки це спрощує пошук роботи, мені важко сказати. Хоча я так розумію, що в деяких, ну, обставинах, дійсно, коли ви прийдете з російським паспортом, скажете, от я російський громадянин, мені проще працювати, це спрощує ситуацію. Чесно говоря, я не знаю,
На сьогоднішній момент залишилась в Росії прописка чи не залишилась? Колись я знаю, що дійсно була дуже велика проблема отримати прописку або реєстрацію в Москві. І там в Санкт-Петербургі, тобто в великих містах отримати прописку було складно. Я не знаю зараз, як воно працює, чесно говоря, і наскільки це складно чи не складно. Хоча дві такі жіночки в роках мені подали скаргу. Ні, ви ж не забувайте, що зі мною спілкуються люди, які живуть в Москві, мені подають скаргу, щоб я передав Путіну. Тому передаю. Там дві жіночки зі мною в магазині поспілкувалися і сказали, що от несправедливо, що жіночка, вона проживає в Москві, але немає московської прописки, я так зрозумів. Ну, говорить, от, вони сказали, в мене немає московського паспорта. Ну, скоріш за все, я розумію, вона мала на меті не паспорт московський, а прописку. І говорить, от, немає можливості звернутися в лікарню в Москві, не приймають, треба паспорт. Виявляється така ситуація, я не знав. Так що такий варіант. І ще зрозумію, що, звичайно, якщо у вас є російський паспорт, то у вас повинна бути якась реєстрація на території Росії. Або якась прописка. От я не знаю, наскільки вона зараз критична. От така ситуація. А тепер напишіть мені, вам особисто, громадянину України, потрібно російський паспорт чи не потрібно? Тому що Путін, ну, якби такий піар говорить. Невідомо, зробить він це чи не зробить, коли зробить, теж невідомо. Тому що це він сказав просто, що можливо, я прийму там указ, який дасть можливість громадянам України отримати паспорт Росії. Я за. От я підтримую цю ідею. Хай прийме. Хай прийме. Чому я підтримую? А я знаю, бажаючих буде дуже мало. Страшно мало. До неймовірності мало. І будуть, ну, скажімо так, да. От я хочу подивитися, скільки буде бажаючих. Дуже мало. От польський паспорт – цікаво. Американський – німецький – російські. Ні, я не заперечую, комусь це він дійсно потрібне, але мажачих дуже мало. Колись, ще в 90-ті роки, був етап, коли багато громадян, відповідно, Росії приїжджали в Україну, з України в Росії, тоді був цей. Зараз воно якось вже всім набридло. Хоча для ДНР і ЛНР, так, да, там буде дуже багато. Ну, ви самі розумієте, це специфічна територія, там без паспорта Росії робити взагалі немає нічого.